Україна очима британців. До Києва приїхав Топ Гір. Легендарні телеведучі Джеремі Кларксон, Річард Хамон та Джеймс Мей проїхали нашими дорогами з півдня на північ заради тест-драйву трьох маленьких автомобілів. Що вразило англійців в Україні? Дивімося просто зараз. Вони прилетіли в Україну інкогніто. Першими легендарних Джеремі Кларксона, Річарда Хаммонда та Джеймса Мея побачили фанати у звичайному терміналі Сімферопольського литовища. Британці провели ніч у невеликому готелі Севастополя і поїхали на північ. Дорогою до столиці вони тестують малолітражні машинки трьох різних виробників і діляться враженнями щодо українського автодору. Доріг немає, лише дірки. Вони знімають топ-гір, українці знімають їх і викладають у соцмережі. Ось англійці вечеряють у звичайному придорожньому ресторані. Що їдять, не видно, але свідки стверджують – це був борщ. Іншому фанату вдалося зафільмувати, як Кларксон дегустує українське червоне вино, а потім сідає за кермо і їде далі. До Києва трійця приїхала пізно ввечері в неділю. Біля п'ятизіркового готелю британців зустріли кілька десятків фанів. Зірки не без задоволення роздавали автографи і фотографувались. А вже пізно ввечері Джеремі Кларксон у своєму твіттері подякував киянам за гостинність. Понеділок у британців розпочався на автодромі «Чайка». Він їм здається навіть екстремальнішим за звичайні українські дороги. А вже сьогодні ввечері малолітражки тестуватимуть на Софійській площі. ТСН особливе. 1+1.